давні часи у предків наших, коли сонце Богом величали, зародилось прекрасне свято, яке купалом люди всі назвали. Тріщать усі сороки на вербі, що купало свято на селі, що зібралось люду, як квітів у полі, хай вас обминає лихо і горе. В час прекрасний, в час крилатий, просимо до нас на свято, на Івана, на Купала, щоб вас доля відшукала. У Підлипному звичаєм стало вітати вас всіх на Івана Купала. Прийміть же, будь ласка, привітні слова. До віку вам щастя, любові й добра! Шановна громадо! Добрий вечір, юнаки та дівчата! Розпочати свято година настала, а зветься це свято Івана Купала. Де лунає пісня, чути сміх і жарти, наше святкування вмить почати варто. Ніч
Ніжна Івана у ніч накупала, у темному лісі черзілля шукала, черзілля шукала, і долю благала, шукаючи дива я там заблукала. Розквітне опівночі папороть квітка, кохання прилине, як біла лебідка, огорне крилом своїм тихої зрання, скаже любове єдина остання. Бачила диво у ніч накупала, там папороть квітка у лісі палала, згорала і з нею надія остання. Вернеться віра в надію й кохання. Лукала у лісі, розраду шукала, сумної вербички поради питала, чажи вербиченько, сестриця зітхання, чи збудеться мрія про вірне кохання. Задуми віти додолу зігнулись, у шепоті листя зі сну стрепенулась, мовчала вербиця та сумно зітхала, росинка, сльозинка у трави упала. Я бачила диво у ніч накупала, там папороть квітка у лісі палала, остання. Чи вернеться віра в надію й кохання? Серця свого я тоді запитала, чому я коханою досі не стала, чому моя доле ти так неблаганна, ой, доленько, доле, брехлива я, панно. І вирвала серце, як так на світанку, зірвала з роси усе до останку, сяяли іскри, як папороть квітка, вернеться кохання, як біла лебідка. Я бачила диво у ніч накупала, там папороть квітка у лісі палала, згорала і з нею надія остання. Вернеться віра в надію й кохання. Я бачила диво у ніч накупала, там папороть квітка у лісі палала. Не квіти кохання веселкою грали, то іскорки серця мого догорали. До слова запрошується староста Підлипенського старостинського округу Конотопської міської ради Дмитро Гапчун. Добрий вечір, любі підлипенці, шановні гості. Радий вас вітати в нашому мальовничому селі Підлипне. Цим святом ми повертаємось до наших корінь. І це свято ми будемо започатковувати, і воно буде тут кожного року. Дякую вам за підтримку, дякую, що всі прийшли. Гарно вам відпочити, гарного свята. Зі святом вас. Дякую. Слава Україні. А ти поглянь, скільки люду зібрало наше гуляння. Сподіваємось, що кожен від малого до великого знайде собі забаву на святі. Для дітей розташовані ядки з морозивом та солодощами. Дорослим також є чим поласувати. Куліш, смажене м'ясо, ароматна кава. Та кожен бажаючий може вгамувати спрагу прохолодними напоями. Коли в нас зайшла розмова
про гастрономічні вироби. То скажи мені, будь ласка, а що б ти зараз хотів скуштувати? Зараз би я б точно не відмовився від запашного ароматного зеленого борщу зі сметаною та смаженими пампушками. Ну, пампушок я не гарантую, а от борщик... Борщиком почастують усіх присутніх наступні учасники концертної програми. Зустрічайте дитячий ансамбль з піснею «Борщик». Полюбляють піцу італьянці, росіяни капустяніші. Я смакую ввечері і вранці українські мамині борщі. Додаємо білої сметани і шматочок сала для смаку. А ще добріше борщик стане, як зубок додати часнику. На столі стікаються до мене шкварочки запечені смачні. Додаємо білої сметани і шматочок сала для смаку. А ще добріше борщик стане, як зубок додати часнику. Танці, та танці, хоч далі ніч, сіло, сіло, сіло.
Ей, ей, сніги вже тануть. Ей, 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 як мої роки течуть і стрімкі потоки. Тече вода, тече пісня вода, тече вода. І минають світа. Ой, не біжи, вода, так швидко, шепочи і блакита, піта. Ой, не біжи, вода, так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Гейдана, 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 гейдана. Зупинися хоч на хвилинку, ти чи вода не зна зупинку, ти чи вода не зна зупинку, ей! Весня на полі. Ой, не біжи, вода, так швидко, шепочи і блакитна квітка. Ой, не біжи, вода, так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Ідемо далі. Чи вода не зна зупинку, гей! А ти знаєш, що сьогоднішня ніч є незвичайною та напрочуд містичною? Ні, не знаю. У народі говорять, що в цю ніч ходить щастя людське по землі. Та потрібно бути обережним, бо його може сполохати нечиста сила. Адже в цей день вона стає активною, так і прагне напакостити доброму люду. Так, ти знаєш, щось мені таке бабуся в дитинстві розповідала. Парубки й дівчата цього дня долю свою шукають. Дай вона, дай накупала, та дівчинонька. А поглянь, хто то до нас йде. А куди ви прямуєте, дівчата? Йдемо до водиці долю свою шукати. Та в джерельну воду віночки запускати. Стривайте. Та спершу треба у господаря цих вод, пана водяного, дозволу спитати. Та й на свято його викликати. Вийди, вийди, водяний, вийди, вийди з глибини. Просимо в гості його запросити та отримати дозвіл віночки в воду пустити. Вечір, шановна громадо! Вітаємо всіх вас щиро і радо! І старих, і малих зі святом Купала! Хай вас усе буде вдало! Хай літочко буде красним! Хай сонце в небі ясним! Хай колоситься жниво!
а всім вам буде щасливо. Кожному сьогодні годиться, водичкою святою окропиться. Нехай не гаразди минуть, а літа щасливі прийдуть. Ану, помічниці мої, ідіть до мене, ідіть сюди, біжіть, не жалко, окропляйте, а хто захоче, внутрь приймайте. Дякую щиро, пане Водяний, за привітання та за те, що окропив гостей наших цілющою та чарівною водицею. Ану ж розкажіть, як вам на дні живеться? Мабуть, весело там у вас? Чого ви взяли, що у нас весело? Сижу один, ніде не буваю, навколо тиша та нудьга. Так це зараз ми виправимо і спробуємо вас, пане Водяний, розвеселити. А допоможуть нам цьому чарівні дівчата. Ну що, Водяний, пограєш з нами трошечки, так? А пограю. Нам ось тут всі, хто знаходяться, також будуть з нами гратися. Я думаю, дорослі дітки, так, будемо? Так, сподіваюсь, навіть ті, хто там вон далеко-далеко сидять, також нам допоможуть. Все дуже просто. Ви знаєте таку гру «Чуча-чача»? Хтось уже знає, тільки гра у нас трошки по-новому, в такому сучасному оформленні зараз буде, в сучасній обробці. Зараз спробуємо. Головна умова – танцювати. Також треба повторювати рухи за нами, в кого там не дуже з танцями виходить. Так, зможемо повторити? Так, а ми зараз подивимося, хто найактивніший, адже треба якось нашого водяного трошки порозвлікати, бо він зовсім засумував, так? Тоді, дивіться, коли ви почуєте слово «чуча», треба голосно-голосно відповідати «чача», щоб аж в конотопі почули. Зможемо? Давайте спробуємо. Я говорю «чуча», а ви «чача». «Чуча»? «Чуча»! Ой, які ви голосні! А давайте ще голосніше, щоб точно почули. «Чуча»? І всі рухи також повторюємо за нами. Поїхали! Пальці вперед! Чуча! Я тобі обіцяю, обіцяю, буде добиву, небо буде зоряне. Обіцяю, обіцяю. Всі дорослі дітки, повторюємо! Пальці вперед! Локті зігнули! Спину прогнули! Спину прогнули! Чуча! Чуча! Які ви молодці, які ви активні. Пальці вперед! Пальці вперед! Локті зігнули! Зігнули! Спину прогнули! Спину прогнули! Плечі розправили! Плечі розправили! Чуча! Dancing all through the night, everything seems alright, magnetized by your phone. Then we had to let go, dancing all through the night. It was love at first sight, you had taken control. Why did you let me go, dancing all through the night? Які ви молодці, які ви активні, давайте всі, щоб ви дорослі повторювали. Можемо? Так, ну що, готові? Можна ось так, ручки вгору. Лапи зігнули. Зігнули. Спину прогнули. Спину прогнули. Плечі розправили. Розправили. Ноги розставили. Ноги розставили. Чуча. Давайте, хто у нас найвищий гріст прижати. Пальці вперед! Супер! Ще пальці вперед! Локті зігнули! Зігнули! Спину прогнули! Спину прогнули! Плечі розправили! Прогнули. Ноги розставили! Ноги розставили! Голову закинули! Голову закинули! Очі заплющили! Очі заплющили! Чуємо! Літо, я... Які ви активні, трошки так розворушилися, адже сьогодні ще ж і дискотека, так треба трошки розім'ятися під... Навіть дорослі у нас супер повторюють, молодці. Біжимо. Ну, найближче у нас припає, ану. Так, голівкою. Бежимо!
Дякуємо вам, нам дуже сподобалося. Сіла птаха, біло крила на тобою. The bass.
вербою вербонька стоїть, нахилилась до води, не спи. Грає вітерчок і рідний спів, козаченька з далеких країн. Грає вітерчок і рідний спів, козаченька з далеких країн. А верба, верба співає, коси довгі розпустає. Ой, верба, верба, вербонька, чорнобрива дівчинонька. А верба, верба співає, коси довгі розпускає. Ой, верба, верба, вербонька, чорнобрива дівчинонька. Ось ти вербо зелена коса, сяє сонцем молода краса. Весняні прикраси на косі, і барвинська стрічка на росі. Весняні прикраси на косі, і барвиста стрічка на росі. А верба, верба співає, коси довгі розпускає. Ой, верба, верба, вербонька, чорнобрива дівчинонька. А верба, верба співає, коси довгі розпускає. Чорнобрива дівчинонька. Ось ти вербу чуєш линий спів, серце гріють чари твої слів. До дівчини парубок прийшов, обнімає нас обох любов. До дівчини парубок прийшов, обнімає нас обох любов. А верба, верба співає, коси довгі розпускає. Ой, верба, верба, вербонька, чорнобрива дівчинонька. А верба, верба співає, коси довгі розпускає. Ой, верба, верба, вербонька, чорнобрива дівчинонька. Ох і весело ж тут у вас! Аж помолодів на декілька тисяч років! Пане Водяний, так ви дозволите нам купальські вінки на воду пустити? Та долю свою віднайти! За такі шанування дозволяю і наказую! За містичний вже настав, не дарма зі ставу встав! Не лякайтеся, дівчата, і не бійтеся войти! Йдіть з вінками всі сюди! Зачаровані очі зустрілись, то купало іде нам на всі. Від прибив і калина схилилась, всі чекають чудес у цю ніч. Розгориться багаття яскраво, ясно зорі іскрами замеретя. Дівчата ідимуть до ставу, у води щастя долю питать. Ой, віночку, пливи за водою, десь там доля на.
ночку пливи за водою, десь там доля на мене чека. Десь за синьою далиною стука серце козака. Десь за синьою далиною стука серце козака. Ой, віночку пливи в синє море, ой, віночку на дно не йди. Щоб не знати дівчинці горя, ти, віночку, їй пару знайди. І, віночку, пливи за водою, десь там доля на мене чека. Десь за синьою далиною стука серце козака. Ой, віночку, пливи за водою, десь там доля на мене чека. Десь за синьою далиною стука серце козака. Десь за синьою далиною стука серце козака. Ух, ох і втомився же я, час і додому повертатися. Та перш ніж покину вас, дозвольте зачитати вам наказ. Оголошую своє писане вилами по воді веління. Розпочинаємо народне гуляння аж до третіх півнів. Всім гуляти! Веселитись, понад міру не напитись, танцювати і сміятись, у водиці всім купатись, через вогнище стрибати та в горілці міру знати. До побачення, громадо, до нових зустрічей!
Сонечко, весняночка, де ти зимувала, у садочку на глиночку сорочечку пряна. Там у лісі на узвісі сувало грудує, заспіває співаночку, де вона чує. Заплатися, шуме барвіночко, я тобі співаю весняночку. Сію, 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 колно пелечки, сію, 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 зеленесеньки. Весняночко, та й не забарися, а ми вийдем на ялицю, будем любитися. Весняночка, баняночка, заглянь у віконце, заспіває співаночку, де світило сонце. Думо-нумо, заплетемо шума, заплетемо, гуляти підемо. Сію, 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 конопелечки, сію, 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 зелене. Заплетися, шуме, заплетися, барвіночком шуме, застелися. Сію, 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 конопелечки, сію, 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 зеленесенькі. Де ти зимувала, у садочку на клиночку сорочечку вкрала. Ой, у лісі на узлісі сова водудує, заспіває співаночку, нехай вона чує. Заплетися, шуме барвіночко, я тобі співаю весняночку. Сію, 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 конопелечки, сію, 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 зеленесенькі. Думо-думо, наробили шуму, наробили. Сію, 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 конопелечки, сію, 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 зеленесеньки. Квіти ясно, місяченьку, я знайду свою миленьку, що на свято накупала, моє серце відібрала. Ой, матусю, моя нене, не хвилюйся ти за мене, що козак не спить всі ночі, що додому йти не хоче. На Івана накупала, ти мене зачарувала, погляд стан і карі очі відібрали мої ночі. На Івана накупала, ти зі мною танцювала, зорі тихо нам співали, доки ми з тобою гуляли. Ой, Марусю, Марусенько, зачекай моє серденько, он сватин же на порозі, бо без тебе жить не зможі. Знову зорі сяють ясно, поцілуй же тільки красна, почиясь найкраща воля об'єднала наші долі. На Івана накупала, ти мене зачарувала, погляд стан і карі очі відібрали мої ночі. На Івана накупала, ти зі мною танцювала, сорі тихо нам співали,
сотки ми з тобою гуляли. Мене зачарувала, погляд стан і карі очі, відібрали мої ночі. Наївана накупала, ти зі мною танцювала, столі тихо нам співали, доки ми з тобою гуляли. І любов, що не зав'яне, на сьогодні жде. Прокидайся, мій коханий, терем вже цвіте. Прокидайся, мій коханий, терем вже цвіте. Цвіте, терем цвіте, це кохання. Грішне святе, це кохання. Грішне святе, цвіте терем. Прокидайся, мій коханий, не проспи любов. Хай мене твій поцілунок з розуму зведе. Хай любов у серці юнів теремо цвіте. Хай любов у серці юнів теремо цвіте. Цвіте, терем цвіте, це кохання. Грішне святе, це кохання. Грішне святе, цвіте терем, терем цвіте. Ой, терем цвіте.
спільненько з нами козаками. Остається, допоясається на плечами, поїхали дівчинонько з нами козаками. Там за спіною я ще усміхнуся, добрі матері старенькі місто поклонюся. Остається, допоясається на плечами, поїхали дівчинонько. Наступає вирішальна мить нашого свята. За народним повір'ям необхідно запалити наше багаття. Та тільки хто це зробить? Для благословення та підпалення вогнища ми покличемо богиню кохання – Ладу. Благословляю землю на чисту воду. Благословляймо на міцне здоров'я. Благословляймо на багатий врожай. Благословляємо на вірне кохання. Доброго вечора усім присутнім. Благословляю. Нехай кожен із вас знайде сьогодні опівночі палаючу квітку папороті, і всі ваші бажання здійсняться. У ніч купальську тиху запалюють вогні, щоб відігнати лихо від чистої душі. Усе живе навколо єднається в цей час, щоб сила зла ніколи не панувала в нас. Нехай в купальську ніч згорить у вогні вся нечиста сила. А зараз прийшов час палити багаття. Нехай розгорається, а на душі звеселяється. Хто зуміє стрибнути, та так як годиться, така завишки рости буде пшениця. Беріть коханих ви за руки, ідіть до вогнища стрибать. Щоб в житті розлуки не знати, цю можливість не треба втрачати. Вона зірка немов день, вона працює кожен день, вона звичайної родини, і завтра в неї іменини. Я запрошу її партнер, витрачу трішечки голови, а ми звичайно з нею пара, і нам для щастя треба мало. Вона проста дівчина, вона така красива, вона для мене зірка, вона моя любимка, вона проста дівчина, вона така красива, вона для мене зірка, вона моя любимка. До Львову нас несе Хюндай, співає Білик, пригадай. А я згадав, як перший раз побачив я тебе в той час. Вона не дивиться футбол, танцює трішки рок-н-рол. Вона з Одеси, я зі Львова, у нас одна кохання мова. Вона проста дівчина, вона така красива, вона для мене зірка, вона моя любимка, вона проста дівчина, вона така красива, вона.
вона, для мене зірка вона, моя любимка. На-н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 а-
Вона проста дівчина, вона така красива, вона для мене зірка, вона моя любимка, вона проста дівчина, вона така красива, вона для мене зірка, вона. Вона проста дівчина, вона така красива, вона для мене зірка, вона моя любимка, вона проста дівчина, вона така красива, вона для мене зірка, вона моя любимка. Спробуємо разом. Один, два, три. Проста дівчина, така красива, для мене зірка. Моя любимка, вона проста дівчина, вона така красива, вона для мене зірка, вона моя любимка. Дякую, бажаю, щоб у вас були всі кохані. Ви кохали, вас кохали. Наступна пісня для кожної дівчини, яку звати Юля. Раю і весни, я ішов до тебе, ти стояла у вікні, думала про мене, як весна зацвіла, квіти розпустила, ти мене, та й зриворожила, ти мене. Симпатюлька, симпатюлічка, називаю тебе Юлічка, тебе личко як цукерочка, як би мій, напевно, з'їв. Симпатюлька, симпатюлічка, називаю тебе Юлічка, тебе личко як цукерочка, як би мій, напевно, з'їв. Личенько рум'яне, чуєш, Юлька, я люблю сині твої очі, як подивляться на мене, то не сплю дві ночі, як подивляться на мене, то не сплю три ночі. Юлька, симпатюлічка, називаю тебе Юлічка, тебе личко як цукерочка, як би мій, напевно, з'їв.
Батюлічка, називаю тебе Юлічка, тебе лічко, як цукерочка, як бібі, напевно з'їв. Веселіше, веселіше! Чудово! Беріть приклад, до речі! Юлька дуже симпатична, що ж тут казати? Але трохи голорова, може і послати. Та я теж не подарунок, буде вся жити. Юлька файна, я ще лічі, буде вся жити. Юлька файна, я ще лічі, буде вся любити. Симпатюлічка, називаю тебе Юлічка, тебе лічко, я цукерочка, як би мій, напевно взів. Симпатюлька, симпатюлічка, називаю тебе Юлічка, тебе лічко, я цукерочка, як би мій, напевно взів. Називаю тебе Юлічка, тебе лічко, я цукерочка, як би мій, напевно всім. А наша концертна програма підходить до завершення, та свято на цьому не закінчується. Попереду на всіх присутніх чекає святкова дискотека. А ми вам бажаємо, нехай у вас завжди буде гарний настрій, здоров'я вам, щастя та благополуччя. Зі святом вас!